Скандал навколо цирку Кобзов не вщухає. Анонсоване шоу із тваринами не відбулося, адже звірі до Дніпропетровська так і не доїхали. Зоозахисники влаштовують пікет. Обурені відвідувачі намагаються повернути квитки. У ситуації спробувала розібратися Юлія Трофімова. Сходив цирк, оплатив убийство. Сходив цирк, оплатив убийство. Цирк – концтабір для тварин. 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 Активісти своє невдоволення з приводу діяльності цирку Кобзов висловили одразу після оголошення гастролей в Дніпропетровську. Вони вважають, що пітон неспроможне створити належні умови для перебування тварин та утилізації відходів їхньої життєдіяльності. Окрім того, за окрему плату в Кобзові можна придбати квиток на двір циркових тварин, що є, по суті, пересувною виставкою, діяльність яких в Україні заборонена законодавчо. Відкриття програми «Шепіто» відкладається вже котрий день поспіль. Розпочати її мали ще в кінці березня. Проте час іде, а тварины, здається, загубилися десь по дорозі. Есть несколько технических причин. Одна из них, к сожалению, погодные условия, которые было холодно очень в Днепропетровске. Мы не рискнули при перепаде температур завозить южных животных на территорию Днепропетровска. Это правда, что животные больше недели простояли на таможне в ЧОПе? Я об этом ничего не знаю, не могу сказать. Утім, як стверджують обурені відвідувачі та відвідувачки, їх про те, що тварину шоу не буде, ніхто не попереджав. Пані Яна привела до цирку трирічного сина. Ну, я не могу сказати, що він розчарувався, бо розчарувалася його мама, тому що, ну, все-таки теж хотілося вживу побачити животних. Тобто не була об'яснена причина, претензії тільки одне, що товар не відповідає тому, о чому було заявлено. Із поверненням грошей за квиток виникають труднощі. Адміністраторка каже, зробити це треба було до початку вистави. Зараз визовемо слідчу групу, так як є громадяни, які обратились по факту цього мошенничества, я так думаю, вони будуть кваліфіцірувати. Дальше следственная группа приедет и будет разбираться. А поки полиция разбирается из материальной складовой ситуации, пикетувальники и пикетувальницы продолжают засуджувати складовую тичну. Мы считаем, что это влада за це відповідальна, безумовно. Это наш спільний міський простір. И чому мы маємо жертвувати своим комфортом, не кажучи вже там про історію з тваринами і усім іншим, заради того, щоб незрозуміла мутна компанія приїхала в центр міста, забрала наш міський простір і псувала, крім усього іншого, майно міста. Дев'ятий канал звернувся до міськради з офіційним запитом, щоб з'ясувати, на підставі яких документів цирку дозволили проводити свою діяльність у Дніпропетровську. Відповідь на нього маємо отримати днями. Окрім того, невдовзі до цирку мають нарешті прибути тварини. ЗМІ та активісти неодмінно перевірять умови їх утримання. Тож слідкуйте за нашими новинами. Ласка! На слоні, баб. Ні, це кров. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.